Доведемо тотожність 3C-3 помножити на С мінус 1 дорівнює 3. Щоб довести тотожність, потрібно ліву частину зробити в вигляді правої частини. Тобто, виписуємо ліву частину 3C мінус 3 помножити на мінус 1. Дорівнює. Переписуємо 3C. А тепер потрібно розкрити дужки. Мінус 3 помножити на С буде мінус 3С. Мінус 3 помножити на мінус 1 буде плюс 3. А, дорівнює. 3 та мінус 3 взаємознищуються. І залишається 3, тому буде 3. 3 дорівнює 3. Отже, тотожність доведена. Доведемо тотожність. 7 дорівнює 12х мінус а, мінус 7 плюс 12х. Ліва частина у нас спрощена, тому потрібно спростити праву частину. Виписуємо її. 12х мінус. мінус 7, плюс 12х. Дорівнює а, розкриємо дужки. 12х переписуємо, перед дужками стоїть знак мінус, тому все, що в дужках, всі знаки будуть змінюватися. Тобто буде плюс 7, плюс 7, та мінус 12х, Дорівнює, дорівнює. 12х та мінус 12х взаємознищуються і залишається 7. Тому дорівнює 7. В лівій частині в нас 7. та в правій частині у нас 7. Дорівнює 7. Отже, тотожність доведена.